Коломийські школярі досі не мають всіх підручників. Стосується це здебільшого старшокласників. Вони літературою забезпечені лише на 80%. В повному обсязі книги учням мали роздати ще на початку листопада. На дворі січень, а діти досі з деяких предметів мають одну книгу на двох, ну або взагалі шукають інформацію в інтернеті. Чи виправдає така форма навчання майбутні результати екзаменів та ЗНО, дізнавалася Юлія Струк. Востаннє підручники до Коломиї завозили минулого тижня. Правда, кількість нової літератури мізерна. Деякі старшокласники так і не мають посібників з 2-4 предметів. А діти молодших класів хоч і забезпечені книжками, але здебільшого лише старої програми. Обіцяні владою нові підручники є лише з української мови. Підручники мають придатний термін придатності 5 років, а наші діти вже навчаються 8-10 років за підручниками 2-4 класи. Проблема існує десь упродовж уже 4 років. Відколи перейшли на нову 12-річну систему навчання, відтоді існує проблема, тому що перехід на нову програму, звичайно, вимушує видання нового підручника. Марічка Чорна навчається в 10 класі 5-ї школи. На її парті дотепер з деяких предметів лежить одна книжка на двох. Це в кращому випадку. Бувають і такі уроки, де присутні лише зошит та ручка. Решта залежить від конспекту учителя, ну і не обходиться тут без інтернету. Зараз вели ж незалежне тестування, і воно йде переважно за новими підручниками. А так як ми їх не маємо, ми не можемо нормально підготуватися до здачі цього тесту. Ми більше і пишемо, і в інтернеті також ми шукаємо інформацію. Інтернет – єдиний ресурс інформації, який рятував і рятує багатьох дітей. Поки не було всіх підручників, ліцеїст Богдан Мороз шукав усю необхідну інформацію в інтернеті. Визнає, зручно, але не дешево. Ті, хто не має дома підключеної всесвітньої мережі, влетіли у кілька сотень гривень за півроку навчання. За допомогою електронних варіантів можна користуватися, в принципі, хороший, але він не є добрим для вчителів, для учнів, оскільки на уроці не можна весь, наприклад, матеріал ти опрацював і дещо не зрозумів. Ти вдома, якщо не маєш інтернету, ти не зможеш опрацювати те, що ти, наприклад, не зрозумів. Парадокс з підручниками виходить навіть тоді, коли всі учні їх мають. От лише не вчаться за цією літературою. Така ситуація склалася у 5-й школі. Цей заклад спеціалізований. Учні поглиблено вивчають іноземні мови. А от фізику тут мають студіювати за стандартною системою. Щось у міністерстві переплутали і дали дітям книжки, написані зовсім не по тій програмі. Ми маємо підручники академічного рівня, які повністю не співпадають з програмою, яку ми маємо викладати. Доводиться так, що у першому семестрі ми не мали підручників вересень-жовтень, ми користувалися старими підручниками 9 класу. Тепер треба брати 10. Виходить, що нам треба вічно одні підручники брати і інші здавати. В управлінні освіти кажуть, така проблема існує через профільне навчання старшокласників. І виникатиме вона щоразу, поки Міністерство освіти не надрукує учням усіх класів літературу за потрібною новою формою навчання. Коли таке диво станеться, невідомо. Вчителі сподіваються, що вже з наступного навчального року школярі не писатимуть десятки сторінок конспектів, не витрачатимуть гроші на інтернет та додаткову літературу.